На Дніпропетровщині прийняли обласний бюджет 2020. Цьогоріч він складає майже 10,5 мільярдів гривень. З них понад 2 мільярди гривень передбачили на реконструкцію та ремонт шкіл, садочків, лікарень, доріг та спортоб'єктів. Ще 1,2 мільярди виділять на будівництво аеропорту. Звичайно, не забуваємо про наш найбільший проект – це міжнародний аеропорт Дніпро, будівництво якого вже почнеться влітку 2020 року. Ми кожного дня контролюємо всі віхи проходження проекту. Дуже багато там документальної і землевідводної роботи. Кожного дня, повірте, ми це контролюємо. На ремонт доріг наступному році в обладміністрації передбачили майже 1,5 мільярди гривень. Понад мільярд з них – кошти державної субвенції. Порівняно з 2019 роком вона збільшилася у 1,5 рази. На реконструкцію та будівництво водогонів заклали понад 115 мільйонів гривень. Цим коштом також втілять проекти з водозабезпечення Черкаського, Гвардійського та Губинихи. Там буде новий водовод з Новомосковського, який дозволить повністю нарешті закрити і вирішити проблему відсутності води для наших військових. Зазначимо, що обласний бюджет 2020 значно менший за цьогорічний кошторис. Це фахівці пов'язують з новою моделлю фінансування програм соцзахисту.